що привіт усім, погода в нас шикарна, сонечко яскраве, все класно, ми гуляємо. Так що так, Матвій бідняшка, ой, бачимося, йому не дуже зручно, бо наша весняна куртка для нього ще не приїхала. І бідняга ховається від сонечка маякіця. Так що так, гуляємо. Нас вже скрізь прибирають, а Матвійчика перевернула. Він їде, дивиться. На дорогу йому так цікавіше. А в нас тут такий нас райончик. Машинки їздять. Дітки гуляють, там ремонт дороги йде. Тут на стояночка. Ось так от. Так, ой, на голові чорті що, і зверху бантик. Не звертайте увагу. Матвійчика поклала спати, жду Тимофійчика. Зараз Вікуська моя привезе мені Тимофійчика. У нас сонячно. Класна погода, весна-весна. І зараз покажу вам, що я готую. Я собі взяла суміш овочеву, рис з грибами і овочами. І ось що я роблю. Ось такий в мене буде обід і вечеря. Да, наш красавчик спить. Вікуся! Вуська наверху. Глянь, таке сонечко. Класно на вулиці, площадочка наша. Вона, дитя, тішиться, купила мама їй лізуна. Так що так, сидимо відпочиваємо. Матвій заснув, Віка грається. Дуже на вулиці класно, сонечко класне, тепленько. Вікторія, хто кинув лизунчика? Так, що таке, ще зайдемо, купимо філечко, я собі куплю і зефірку візьму. Так, що таке. Пішла Вікуха гратися в пісочницю, дитинство, юність ранню згадувати. Класно так. Ой, що це я мовчу? Що будемо, покажу, як вона зараз грається. Моя красавиця находить. Красавчик спить. Антистрес. Це антистрес. Кашляємо. Красопетка, глянь на маму. Вушка як. Що в тебе таке? Що в тебе за неприємність сталося? Скажеш? Вікторія. Ти розкажеш, яка в тебе неприємність сталася, чи не розкажеш? Я погано кашляю. Ні, а тики, щоб ти йшла. Бахнулася наша Вікуська. Махай всім привіт. Спитай, чи за тобою скучили. За мною скучили. Написали? Ні, це ж не прямий ефір, ми сьогодні будемо монтувати відео.